суботу прилетіла звістка про те, що легендарна київська перепічка в своїй ціні зрівнюється майже з гамбургером відомого фастфуду. Дорожче на 5 гривень, і тепер її можна придбати аж за 30 гривень. Причина – це підвищення цін на продукти та на електроенергію. Але ж тут варто згадати. Скажіть, будь ласка, чому перепічка подорожчала? Перепічка подорожчала, тому що в нас здорожчане сировини йде. Упаковка здорожчала. Кульочки. Кульочки воно є, упаковка. А не зменшилась кількість покупців? Та ні, не зменшилась. Люди розуміють. Самі кияни кажуть, не будуть міняти перепічку на якийсь інший відомий фастфуд, тому що перепічка рідна. Особисто я навіть цього не повітив. Подорожування, воно, здається, як стоїло 30 гривень, так і стоїло, але здається, що ні. 120 гривень за 4 штучки? Ну так, але це наш спогад, хотіли так пригадати для себе. Ну, трошки дорого, але посмакуємо. Воно завжди дорожче. Ми ще їли по 5 гривень, чи щось там, по 2,50 була. Тобто кожен рік воно дорожає. Далі будете купувати, незважаючи на здорожчання, так? Будемо купувати, так. Бо це вже така якась традиція. Традиція вже купувати її, якщо ми тут. Понятно, що ніколи не хотілося б, щоб перепічка держала, але як є, у нас немає вибору. Після неї чувствуєшся чоловіком.